Всім привіт! Мене звати Аня, я читаю багато книг, в перервах знімаю про це відеоогляди, і сьогодні ми поговоримо про книгу-бомбу з тайм-менеджменту. Насправді, тайм-менеджмент – це моя улюблена тема для досліджень, тому що у кожного з нас є 24 години в добі. Але комусь здається бути гіперпродуктивним і встигати все, а хтось постійно жаліється на те, що йому не вистачає часу. І як це виходить, як це відбувається, давайте попробуємо сьогодні розібратись з допомогою книги Лори Ван де Камп. Я знаю, як їй це вдається. Лора Ван де Камп – це журналіст-фрілансер, вона пише статті на тему особистого успіху та на тему фінансів. Також, крім того, вона зробила справжнісіньке дослідження, де запросила близько сотні жінок, успішних жінок з кар'єрою, дітьми та з доволі непоганим прибутком. І, власне, попросила їх заповнювати таблицю, де кожні 30 хвилин вони мали би написати, чим вони були зайняті. Таким чином, зібравши та проаналізувавши ці результати, Лора Ван дер Камп дійшла висновку, що насправді успішна жінка може встигнути і бути кар'єристкою, бути хорошою мамою, непоганою дружиною та ще й при цьому всьому мати час для себе. Власне, саме на результатах цих досліджень і побудована ось ця книга. Взагалі, коли ми говоримо про управління часом, ми чомусь зазвичай пам'ятаємо про добу 24 години. Авторка пропонує брати до уваги цілий тиждень, а це 168 годин. З них 40 годин ми працюємо, 56 годин спимо, якщо брати до уваги 8-годинний здоровий сон. І відповідно у нас залишається аж 72 години на свої власні справи, на домівку, на сім'ю, на наше хобі. Мені здається, цього часу абсолютно достатньо, власне, про це і конкретно ця книжка. Для того, аби було зрозуміліше, про що книга, я розповім про декілька рекомендацій, які я вичитала в цій книзі і якими тепер активно користуюсь. Перша з них – це ставити дедлайни. Тобто уявіть собі, що в 17:00 ваш комп'ютер чи пристрій, з якого ви працюєте, чи офіс, де ви працюєте, просто вибухне. Ну, відповідно, коли уявляти, що комп'ютер – це такий собі детонатор, то ви одразу ж будете братися за справи, які для вас дійсно важливіші, їх потрібно закінчити до встановленого дедлайну і працюватимете швидше. Особисто я для себе дуже давно виявила такий ефект, коли я дійсно спішу і в мене є небагато часу, то працюю я чомусь продуктивніше. Але ж неможливо кожного разу кудись не встигати. Відповідно, таким чином уявляти собі, що ти реально не встигаєш і у тебе є якась лімітована кількість часу, дійсно працює. Наступне – це плануйте свої справи у п'ятницю, не з понеділка. Чому? Тому що в п'ятницю зазвичай вже всі працюють на спущених рукавах, відповідно, таким чином робити план набагато простіше, ніж реально робити роботу. І в понеділок зранку, коли вже пора приступати до виконання плану, у вас є вже цей план, тобто ви вже будете в понеділок набагато продуктивнішим. Наступне. Авторка рекомендує не економити час. Тобто, знаєте, зазвичай у всіх книгах з тайм-менеджменту про що говориться? Якщо, наприклад, тут 5 хвилин зекономити, так? Якщо тут 5 хвилин виділити і звідси 5 хвилин забрати, то у нас вийде 15 хвилин, які ми можемо на щось витратити. Авторка говорить перестати економити час, украсти у себе ці вільні 5-10 хвилин, а натомість їх зайняти якимись цікавими або важливими справами. Наприклад, замість того, аби лишніх 5 хвилин просто тупо не скролити сторінку Інстаграму, а можна почитати книжку. В всякому випадку, я так завжди роблю, у мене завжди з собою є книга, якщо в мене є вільних 10 хвилин, я намагаюся читати. Тобто не економлю час, так не роблю так все впритик, аби у мене не було вільної хвилинки, щоб вздихнути, а оці вільні хвилинки займаю якоюсь корисною справою. До речі, тут в книзі є цілий список того, чим можна зайняти оці такі вільні 5 хвилинки. І наступне, що для мене було дійсно найефективнішим, це попробуйте заповнювати такі самі хронометражі, які заповнювали учасниці проекту. Ці хронометражі є подані конкретно в книзі, тобто їх тут можна буде побачити і подивитися, як це заповнюється. Крім того, на сайті авторки є варіант такої таблиці, яку можна скачати собі та заповнювати. Я особисто користуюсь додатком Toggle, роблю те саме, його теж порекомендувала авторка в книзі. І ви не повірите, яке це відкриття. По-перше, виявляється, що ми звикли думати, що роботу, яку нам виконувати складно, нам здається, ми її виконуємо довше. Роботу, яку нам робити приємно, нам здається, ми виконуємо швидше. А дзузьки, насправді, якщо ви почнете реально записувати, скільки часу ви витрачаєте на яку діяльність, ви здивуєтесь. Я особисто була дуже здивована, я цілий тиждень тратила все, що я роблю, і була здивована, скільки часу я на що витрачаю. Дійсно, спробуйте, це буде дуже ефективно.
Якщо говорити про мої персональні враження, то я захоплена цією книгою. По-перше, тому що авторка взяла за основу тиждень, тому що в тижні дійсно ми можемо встигнути набагато більше, ніж в тій самій добі. Це для мене чомусь виявилось революційним, хоча, ну, начебто логічно. Крім того, книга говорить про жіночий тайм-менеджмент. Тобто тут не просто про тайм-менеджмент, а про те, як жінка може встигати все. Чому, власне, тут в основу стоїть саме жіночий тайм-менеджмент? Тому що, здається, і ми чомусь так звикли до такого правила, що жінка або хороша домогосподиня, або кар'єристка. І не може бути два в одному. Авторка намагається пояснити, що може. Що жінка може встигнути і працювати по дому. Ну, як працювати по дому? Типу, тримати дім в нормальному стані. І мати кар'єру, і мати час на себе, і мати час на дітей. До речі, що доволі дивно. В Америці, якщо ми говоримо про дітей, мова йде не про одненьку дитинку, як ото в нас, одне родило і пильнує його, а троє, четверо, п'ятеро. І уявіть собі, жінка, яка має доволі успішну кар'єру, директора, або має власний персональний свій бізнес, має будинок, знаєте, як ото в Америці, 2-3 поверхи того будинку, четверо чи п'ятеро дітей, і це і час на себе, і на манікюр, і на макіяж, це неймовірно. І, власне, про це книга Лори Вандеркам. І чесно, я коли читала, я була, знаєте, така здивована і натхненна розумінням, що насправді все можна встигнути, от, якщо користуватися порадами Лори Вандеркам. Мені здається, що книга точно must-have і must-read для жінок, які намагаються балансувати між сім'єю, роботою, будинком, дітьми. Точно рекомендую почитати, думаю, вам сподобається. До речі, книга до мене прийшла з інтернет-магазину Книга.biz.ua. Це інтернет-книгарня, яка спеціалізується безпосередньо на бізнес-літературі та на літературі саморозвитку. До речі, дуже зручний пошук, відповідно, ви зможете собі по категорії обрати книги, які вас дуже-дуже цікавлять. І я зробила невеличку підбірку книжок по тайм-менеджменту, які теж вас можуть зацікавити, аналогічно як Лора Вандеркам. Як упорядкувати справи Девіда Алена. Це книга про те, як систематизувати свої справи і все встигати. Принцип 80 на 20 Річарда Коха. Це, до речі, вже класика тайм-менеджменту і дуже популярний метод для використання свого часу. І наступне це зробити зараз Брайана Трейсі. Це книга з правилами та лайфхаками, як встигати робити всю свою роботу за менший проміжок часу. Обов'язково заходьте в інфобокс, там залишила послання на книги, про які я вам щойно розповіла. І загалом, це все, що я хотіла вам розповісти про Лору Вандеркам. Я знаю, як їй це вдається. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Якщо у вас є питання по тайм-менеджменту, обов'язково звертайтесь до цієї книги. І, до речі, скажу вам, коли я готувала цей ролик, я якось так знову надихнулася темою тайм-менеджменту, тому, можливо, очікуйте повернення рубрики про тайм-менеджмент. Я тут залишу голосувалку, дайте мені знати, чи було вам цікаво. Вам же ж, як завжди, гарного тижня, тільки хороших книжок і до зустрічі!